Кіберфахівці Служби безпеки викрили чергового адміністратора груп у месенджері, який повідомляв про заходи, що проводять територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Насамперед, про актуальні місця видачі повісток. За даними слідства, адміністратором груп у месенджер Viber виявився 40-річний мешканець Умані. Кількість учасників найбільшої групи складала понад 10 тисяч, переважно з Уманщини. Адміністратор попереджав про переміщення та місце знаходження військовослужбовців територіального центру комплектування та соцпідтримки та інформував у групах про актуальні місця видачі повісток. Чоловік вигадав так звані кодовані слова та позначки, щоб інформувати ухилянтів. У ході оперативних заходів кіберфахівці Служби безпеки заблокували групу, що перешкоджала мобілізації, та встановили адміністратора. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною 1 статті 114 прим. 1. Це перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в особливий період. Під час проведених обшуків за місцем проживання зловмисника правоохоронці виявили мобільний телефон із доказами протиправних дій. Заходи з викриття правопорушень проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.